хто ж в серця колись братньому люду влив ту отруту і ненависть люту, щоб спромоглися Росії сини вогонь запалить в братовбивчій війні. Господи милий, зглянися, помилуй, воїнам нашим даруй мужність і силу, неньку в країну, домівочку рідну, боронять вони, шлють відсіч тут гідно. Дивоїльським нелюдам, вбивцям дітей, несуть ще ракетами сотні смертей, палають і стогнуть в нас села і міста, вірвалась в життя їх погибель ота. Георгій святий, переможець війни, ти бачиш, як б'ються доньки і сини, підтримай, молю, стань у поміч їм в полі, щоб нам перемогу здобути і волю. Матінко Боже, заступниця наша, налий, пресвятая, миру всім чашу. Нас думка палає, палає одна, прокинулись зранку, скінчилась війна.